Сполучені Штати завдали масованого ракетного удару по сирійській авіабазі у провінції Хомс. У Пентагоні упевнені, саме звідти у вівторок було вчинено атаку із застосуванням забороненої хімічної зброї по місту Хан-Шейхун у провінції Ідліб, унаслідок чого загинули десятки мирних жителів. Тему продовжать мої колеги. 59 крилатих ракет «Томагавк» випустили два військові кораблі США, дислоковані у Середземному морі. Поцілили в аеродром Шайрат у провінції Хомс. За даними спостерігачів Сирійського центру з моніторингу прав людини, в результаті атаки загинуло четверо сирійських військових. А сама авіабаза майже повністю зруйнована. Це відповідь США на застосування урядовими силами хімічної зброї у провінції Ідліб 4 квітня по контрольованому повстанцями місту Хан-Шейхун. Найімовірніше, це був нервово-паралітичний газ «Зарин», який викликає тяжкі отруєння. 75 людей загинуло, з них половина – жінки та діти. Радбез ООН не зміг ухвалити резолюцію про засудження нападу. Своє вето наклала Росія. І одразу ж у Білому домі запевнили – варварський акт насилля просто так не залишать. Я наказав нанести ракетний удар по сирійській авіабазі. Режим Асада – загроза для Сполучених Штатів та наших союзників. Я закликаю усі цивілізовані країни докласти зусиль, щоб припинити кровопролиття у Сирії, а також подолати тероризм у будь-яких його проявах. Підтримали США у Європі. У британському уряді заявили, що вважають ракетний удар закономірною відповіддю на хімічну атаку сирійських урядових сил. А міністр закордонних справ Німеччини Зігмар Габріель реакцію США назвав зрозумілою, зважаючи на те, що Радбез ООН не спромігся на рішучу позицію. Натомість у Сполучених Штатах далеко не всі схвалили дії свого президента. Гадаю, це було божевільним кроком. Він діяв дуже швидко, не подумавши добре про наслідки. Я взагалі вважаю, що нам не слід втягуватися у той конфлікт. Я, в принципі, проти всього, що робить Дональд Трамп. Я глибоко співчуваю жертвам хімічної атаки в Сирії. Це жахливо. Але я певен, що участь у сирійському конфлікті відволікає нас від внутрішніх проблем та реальних зовнішніх загроз, таких як Росія. Російський президент Володимир Путін вже назвав ракетний удар США агресією проти суверенної держави, до того ж під надуманим приводом. Відреагували на напад і сирійські посадовці. Губернатор провінції Хомс запевнив, що це не завадить сирійському уряду і надалі продовжувати боротьбу з тими, кого вони вважають терористами. Тож, вочевидь, подальших жертв у Сирії не уникнути, а швидкого вирішення конфлікту годі й чекати. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.